Непальські монахи взяли участь у найвищому у світі марафоні. На висоті понад 5 тисяч метрів бігти вирішили не заради розваги, а задля благородної мети. Що змусило ченців відкинути ряси і подолати таку відстань? Дивіться далі. Непальське селище Сіндхукот. Тут у горах буддійські ченці промовляють мантри, співають релігійних пісень згідно зі стародавніми вченнями. А пізніше міняють чернече вбрання на спортивну форму. Після ранкових молитов семеро буддійських ченців розминаються на лінії старту в повній бойовій готовності. Потім рушають на марафонський забіг. Маршрут – пагорби навколо віддаленого селища Сіндхукот у Гімалаях. У такий спосіб сподіваються зробити своє віддалене селище відомим і знайти гроші для відновлення будинків, які 3 роки тому зруйнував землетрус. Ми зрозуміли, що біг відкриває перед нами чимало нових можливостей. Сподіваємося, що командою ми в змозі прославити рідне селище та допомогти йому розвиватися, тому й біжимо. Більшості ченців тільки-но виповнилося 20. Вони дотримуються суворого режиму і щоранку моляться перед тим, як по обіді вирушити на 40-кілометрову пробіжку. Вони щодня завзято тренуються. Вони молоді, в них хороший потенціал. Село Сіндхукот розташоване лише за 80 кілометрів від столиці Непалу – Катманду. Проте люди тут почуваються відрізаними від світу. До найближчої школи 2 години пішки, а єдиний магазин у сусідньому селі. Багато буддійських родин відправляють принаймні одного з синів до місцевого монастиря, щоб звільнитися від фінансового тягаря. Там хлопців, як правило, годують, одягають та навчають. Ці ж марафонці мріють про славу і медалі на міжнародних змаганнях. Для справжніх перегонів цього недостатньо. Їм не вистачає технічного спорядження, нормального харчування, навіть придатного для бігу взуття. У Непалі перегони влаштовують щороку. Найвищий у світі марафон починається у таборі Евересту на висоті понад 5 тисяч метрів. Кілька непальських бігунів вже відзначилися на міжнародних змаганнях. Колишній неповнолітній солдат Міра Рай нещодавно здобув першість на шотландському марафоні дистанцією у 52 кілометри і став авантюристом 2017 року за версією National Geographic. Анна Філь, Олександра Шмига. Новини телеканал Інтер.